Окей, тож сьогодні робимо випуск на мишку, яка прийшла нарешті. Це ергономічна мишка, і прикол її в тому, що замість того, щоб йорзати її, ми будемо крутити трекбол. Навіть мене виправили і сказали, що це не мишка, це по суті трекбол. Ось так. Це діло відчиняється. Бачимо тут інструкцію до того, як підключити цю мишку. Гарні, приємні кольори, що сказати. Ось і сама мишка. Трекбол. Можемо її включити на зелене. Має зарядку, має багато кнопок, що мені було важливо. Замість того, щоб на клавіатурі робити гадки, то тут багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще колесико теж клікається і повертає в різні сторони. Ось. На цю кнопку змінюється DPI. Це те, як в трекбол, наскільки він сенситивний. І ще, якщо покласти її, так, якраз підходить під мою руку. Тобто, мені добре з цією мишкою. Що можу сказати? Є два хвати, ось такі, як зараз, і коли вона повернута. Це зроблено для того, щоб рука не перегиналася, бо це не природнє положення руки. Це таке, як при розкостисканні, воно більш природнє, і тоді нерви тут не перегинаються. І тому вона вважається ергономічна, і можна працювати довше в такому положенні. Має бути більш зручно. Кнопки всі можу досягти. Трохи незвично, що не треба рухати саму мишку. І вона, до речі, ну, на цій поверхні, так? Вона твердо стоїть і, в принципі, вона не має їздити. Тож це добре. В принципі, я думав, що трекбол буде мати якусь інерцію. Але він досить... Думав, він буде легше крутитися, але є якесь тертя. Він, до речі, виймається, і його можна потім чистити. Ще би я знаю, як його виймати. Напевно, краще почитати спочатку інструкції, бо зараз як вийму, то потім десь полетить мене. Але так, він на магнітках. Ця штука також на магнітках, і ось так від'єднується. Ось і все. В коробці ще є конектор для ноутбука і зарядний пристрій. Зарядний пристрій аж ось там, напевно. І ось, власне, інструкція. Кабель приємний на вигляд. Але якщо такий перегинається, то він легко рветься. Тому краще не перегинати. Буду пробувати.